принято решение о проведении специальной военной операции. Після початку повномасштабної війни проти України Російська Федерація постійно здійснює воєнні злочини, у тому числі один з найтяжчих – примусові депортації українців до Російської Федерації та Республіки Білорусь. Такі дії, особливо депортація дітей, мають кваліфікуватися виключно як злочин проти людяності та мають явні ознаки геноциду. Впродовж своєї історії Україна вже потерпала від подібних злочинів агресивного сусіда. Важливо знати і поширювати інформацію про це. Зло не повинно залишитися непокараним. Матеріал цього відео підготував історик Владислав Гаврилов, використовуючи матеріали Ukrainer, We Are Our People, Detector Media. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайку та напишіть коментар. Це допоможе алгоритмам YouTube показати це відео більшій кількості глядачів. Кількість жертв депортації. Варто зазначити, що депортації готувалися російським керівництвом заздалегідь. Підготовка до примусового вивезення українських громадян не було поспішним рішенням, а є частиною спланованої політики. Ця практика російських окупантів не є новою, а продовжує курс масових репресій проти народів, які росіяни намагаються підкорити ще з часів Російської імперії, а повноцінно ці злочинні репресивні практики розгорнулися за часів СРСР. Однак варто зазначити, що нинішні депортації українців стали набагато інтенсивнішими та масштабнішими. Ми можемо проаналізувати цей процес на прикладі. За час існування СРСР майже 70 років було депортовано близько 6 мільйонів людей різних національностей, але лише з початку повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року по липень 2023 щонайменше 2,5 мільйона – 2 мільйона 800 тисяч осіб. За даними УВКБ ООН, у Російській Федерації перебуває понад 2,8 мільйона громадян України, а в Республіці Білорусь ще 16 705 громадян України станом на час публікації даного відео. Слід розуміти, що ці цифри не є остаточними, оскільки війна продовжується і окупанти постійно здійснюють примусові вивезення українських громадян. Варто зазначити, що декотрі джерела дають набагато більші цифри – від 2,8 до 4,7 мільйона осіб, з яких може бути декілька сотень тисяч дітей. Якщо спробувати з'ясувати достеменну кількість депортованих дітей, то дані також дуже різняться, але масштаби вражають. Сайт «Діти війни» вказує, що 744 тисячі дітей були депортовані на основі відкритих джерел, озвучених Російською Федерацією. Платформа ідентифікувала 19 553 дитини, які були депортовані з тимчасово окупованих територій України в період з 24 лютого 2022 року по липень 2023 року. Слід зазначити, що напередодні вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року росіяни вже ретельно готувалися до подальших депортацій з територій, які вони будуть окупувати. Водночас відомо, що перша депортація населення з території невизнаного терористичного утворення ЛНР розпочалася 18-19 лютого 2022 року, за 6 днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 18 лютого 2022 року ватажок сепаратистської квазідержави ЛНР Леонід Пасічник наказав створити евакуаційні потяги з окупованих територій Луганської області до Росії. Наступного дня він оголосив про евакуацію громадян, тобто українців, які проживають на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Вже на наступний день, 19 лютого, до Росії було депортовано понад 13,5 тисяч осіб, серед яких були і діти. Імовірно, їх депортували до міста Гуково Ростовської області. Водночас ватажок терористичної республіки ДНР Денис Пушилін також заявив про готовність вивезти до Ростовської області Росії групи в кілька сотень тисяч осіб. Офіційно про кількість викрадених Росією дітей, яких вдалося ідентифікувати, говорив президент України у своєму зверненні, називаючи цифру близько 20 тисяч осіб. Основні цілі, які переслідують російські окупанти, здійснюючи цей злочин, що безумовно визнаний геноцидом, відповідне рішення ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи, є такі:
викрадення українських дітей з метою їх перевиховання, знищення у їхній свідомості української ідентичності, незаконне всиновлення дітей і надання їм громадянства Росії з метою вирішення негативної демографічної ситуації на території РФ, виховання викрадених дітей у руслі російської пропаганди і примусової мілітаризації шляхом залучення до воєнізованих структур типу юнармія, щоб виростити майбутнє покоління для здійснення нових актів збройної агресії проти України. Свідчення про викрадення дітей. Задокументовано факти примусового вивезення з окупованих Росією територій дітей-сиріт і тих, хто позбавлений батьківського піклування. Історії очевидців збирає, зокрема, команда проєкту Where Our People, що досліджує сучасні депортації українців. Показовою і трагічною є історія Володимира з Херсона, який був директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Після окупації міста російськими військами чоловік узяв під опіку 50 дітей-сиріт віком від 4 до 15 років. Поряд із дитбудинком регулярно пролітали ворожі ракети та снаряди. Діти могли гуляти у дворі не більше 15 хвилин. Володимир просив їх не виходити з будівлі, а вихователям дитбудинку навіть доводилося ховати всіх підопічних, бо окупанти полювали за ними, щоб вивезти до Росії. Володимир охороняв сиріт місяцями, поки в черговий раз російські солдати не забрали документи, адже не змогли знайти вихованців. Перебувати надалі в дитбудинку стало небезпечно, тож Володимир перевів дітей у будівлю церкви, де їм довелося спати на матрацах. На жаль, згодом російські військові таки знайшли їх і забрали. Сиріт депортували спочатку до окупованого Криму, а потім до російського міста Анапа, Краснодарський край. Після довготривалих переговорів і надзвичайних зусиль української влади Росія погодилася повернути дітей через Грузію в Україну в безпечну зону. Також на сайті проєкту зафіксовано спогади літньої жінки Олени з села на Херсонщині. Жінка проживала біля дитячого будинку, в якому до повномасштабного вторгнення Росії було небагато дітей. На початку осені 2022 року російські військові привезли до цього дитбудинку ще 18 дітей. Дітей викрали зі Снігурівки Миколаївської області і перевезли в село Олени на Херсонщині. Кілька місяців до звільнення Херсона Олена всіма способами допомагала дітям, готувала їм їжу, годувала, доглядала. Донька жінки навіть зібрала кошти, щоб закупити цукерки та продукти для дітей-сиріт зі Снігурівки, яких привезли на Херсонщину. Олена сказала, що їй була умова приносити їжу лише до 19-ї години. Після цього часу росіяни забороняли дітям їсти. Коли у листопаді ЗСУ звільнили Херсонщину, росіяни втекли. Усіх дітей з дитбудинку забрали з собою. Дітям-сиротам дали лише 15 хвилин, щоб зібрати свої речі, розповіла Олена. 5 дітей врятували сусіди Олени через чорний хід дитбудинку. Інших дітей силою посадили в бронетранспортери та вивезли до російського міста Анапи. Русифікація та мілітаризація українських депортованих дітей. Росіяни проводять активну ідеологічну і пропагандистську обробку депортованих дітей. Зокрема, створюють спеціальні табори для дітей, облаштовуючи їх для нібито адаптації і допомоги у боротьбі з посттравматичним синдромом. Українських дітей примусово мілітаризують, змушують писати листи та малювати листівки російським військовим, які бомблять територію їхньої батьківщини. Також відомі факти, коли українських дітей свідомо залучають до парамілітарних російських дитячих організацій, як Юнармія, Вагнерьонок, Вимпел. Юнармія – це всеросійський дитячий юнацький воєнно-патріотичний рух «Новітня піонерія», який створили у 2016 році за ініціативи російського міністра оборони Сергія Шойгу. На офіційному сайті організації зазначається, що з моменту створення більше 1 мільйона 300 тисяч російських дітей і підлітків приєдналося до цього руху віком від 8 до 18 років. Також регіональні центри Юнармії розміщуються не тільки на теренах РФ, але зокрема й на окупованих територіях Донецької, Запорізької, Херсонської областей України, де російські окупанти займаються ідеологічно-пропагандивною обробкою дітей.
Зафіксовано факти, коли в окупованих українських містах Генічеську та Скадовську російські окупанти проводили заходи з участю українських дітей, яких залучили у склад юнармії. Разом з тим, юнармійців намагаються долучати до співпраці з учасниками російського вторгнення в Україну. Так, перший заступник начальника головного штабу юнармії Валерій Кауров організовував зустріч юнармійців з учасниками війни. Є фотографія і депортованих українських дітей з Донеччини у складі юнармії у місті Волгоград, РФ. Уже в кінці березня 2022 року повнолітніх юнармійців почали готувати для мобілізації, щоб у майбутньому вони воювали в Україні в рамках так званої спецоперації. Клуб «Лідер», у минулому «Вагнерьонок», розпочав свою діяльність на початку 2023 року на базі ПВК «Вагнер». Здебільшого на заходах цієї організації працюють зі старшим поколінням дітей, а також молодими людьми, середній вік 16-25 років. Юнаків активно агітують до виготовлення дронів для російської армії, а також виправдовують російську агресію в Україні. Російський військово-патріотичний центр «Вимпел». На базі цього центру, створеного колишніми спецпризначенцями російської армії, існують дитячі табори. На офіційних ресурсах цього центру вказується про існування більше ніж 100 таких таборів у 50 регіонах РФ. Це також створює загрозу, що депортовані українські діти, які знаходяться у місцях заслання на теренах Росії, можуть піддаватися вихованню і мілітаризації у дусі агресивної російської пропаганди з боку цієї організації. Підводячи підсумок, можна констатувати факт, що такі дії російських окупантів щодо українських дітей є порушенням низки статей Женевської конвенції, стаття 7, 36, 132 1949 року, статті 21 Конвенції ООН про права дитини, статті 283 Сімейного кодексу України, що дає підстави стверджувати, сучасна Росія є державою-терористом і здійснює цілеспрямований акт геноциду проти України. Це необхідно зупинити, а головне – повернути українських дітей додому. А це можна зробити лише підтримуючи ЗСУ і борючись до повної перемоги. Не забувайте поширювати це відео і за можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі. Атомна бомба – зброя, якою все частіше розмахує наш неадекватний сусід. Зброя, яка здатна знищити міста, країни та, можливо, і всю планету. Хто вигадав цю страшну річ та чи можливо вижити після ядерного вибуху?